преамбулі до Декларації прав людини зазначено, що беручи до уваги, що необхідно, щоб права людини охоронялися силою закону з метою забезпечення того, щоб людина не була змушена вдаватися до права на повстання для захисту від тиранії і гноблення, було прийнято Декларацію прав людини. На жаль, попри те, що декларація була прийнята давно, до цього часу багатьом людям у світі доводиться використовувати право на повстання. Так, понад 30 років тому в Криму ще тоді мешканці Радянського Союзу захистили себе від атомного Крима і зробили так, що не було побудовано атомну електростанцію, Крим став чистим, екологічним. Але, на жаль, через 30 років той самий Кремль, та сама Москва вирішили перетворити Крим в окупаційну військову зону. На жаль, кримчанам ще доведеться застосовувати право на повстання, так як це передбачено в Декларації прав людини. Але для того, щоб Декларація прав людини була виконана, вона повинна бути доступна кожному. І тому перекладена повинна бути Декларація прав людини і на кримсько-татарську мову, як це зроблено сотнями мов інших країн, держав і народів. Закликаю перекласти Декларацію прав людини на кримсько-татарську мову не тільки тому, що нам потрібно буде звільняти Крим, але й тому, що у звільненому і вільненому Кримі нам потрібно буде забезпечити примат і верховенство Декларації прав людини.